Підозрюваний у справі смертельної ДТП, яка трапилася торік на розі вулиць Чорновола Чайковського, звинувачує в наклепі потерпілого Олександра Коровіна. У полісмена в аварії загинула дружина та 4-річний син. Обвинувачений стверджує, що Коровін давав неправдиві покази під час допиту у грудні минулого року, а саме стверджував, що підозрюваний був за кермом фатальний БМВ. Тож поклопотав, аби Коровіна притягли до кримінальної відповідальності, хоча потерпілий посилався на відео з камер спостереження і слова свідків. Фемідо клопотання затриманого відмовила. Поза тим, на засіданні прийшло 4 із 6 запрошених свідків. Чоловік, який в момент аварії сидів поруч з водієм БМВ, стверджує, саме підозрюваний Захаренко перебував за кермом автомобіля. Останній же свою вину не визнає. Хто ж керував машиною, не повідомляє. Додав, нині вже допитано всіх свідків, які перебували у фатальному автомобілі під час аварії. Нагадаю, наприкінці липня на розі вулиць Чорновола Чайковського трапилася смертельна аварія. На пішохідному переході матір із 4-річним сином збила автівка. Фіат зупинився на зебрі, аби пропустити пішоходів. Тим часом в нього на шаленій швидкості влетіла БМВ. Потім кермувальник останньої автівки буцімто пересів на пасажирське сидіння і вдавав із себе пасажира. Досудове розслідування цієї ДТП завершили наприкінці жовтня. Підозрюваний перебуває під вартою із липня минулого року.